Колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон вважає, що непередбачуваності Дональда Трампа було б достатньо, аби переконати Владиміра Путіна не йти повномасштабною війною на Україну. Про це Джонсон сказав у ексклюзивному інтерв'ю Телеграф напередодні публікації його мемуарів «You Ан Джонсон відзначив, що з точки зору Кремля існував реальний ризик того, що Трамп е витломочив би напад на європейську країну як образу Сполучених штатів Америки і світового порядку, і що він міг би вдатися до жорстких заходів. Трамп часто вказує на те, що вторгнення Росії в Україну відбулось тоді, коли не він був президентом Сполучених Штатів Америки. А за президентства Барака Обами у 2014 році та Джо Байдена у 2022 році Джонсон погоджується, що це не збіг. Цитуємо з чесно Трампа. Є його абсолютна непередбачуваність. Це одна з причин, чому я дивлюся на те, як він насправді поводиться в міжнародних справах, і порівнюю це з тим, що люди говорять про це, сказав Джонсон. Він вислав 60 російських шпигунів. Він був набагато жорсткішим щодо Сирії ніж адміністрації демократів. Він був жорсткішим щодо. Корпусу вартових ісламської революції Ірану, А потім він дав українцям ракети Джевелін, додав колишній глава британського уряду. Джонсон не вважає, що Україні варто бояться президентства Трампа. Дуже дуже важливо, щоб ми розуміли, що боротьба України є абсолютно екзистенціональною для свободи і демократії в Європі. І якщо Україна зазнає поразки, це буде абсолютною катастрофою. Він це розуміє, сказав Джонсон. Я думаю, що він захоче увійти в історію як людина, яка розпочала свій другий президентський термін, не з того, щоб зробити Америку великою, а з того, аби знову зробити Радянський Союз великим. Додав він, він мемуари Джонсона викликали брухливі обговорення в Лондоні ще до їх, їх виходу. А вони заплановані на десяте. Жовтня, ну заради справедливості треба сказати, що Джавеліни Трамп надав тоді, коли час в 16-му році, коли розгорялися сильні дискусії щодо втручання вибори з боку Росії, і багато хто з експертів або ж навіть опонентів Трампа каже, що насправді так він хотів продемонструвати непричетність до цих всіх процесів. Е, власне тут я Буду посилатися на слова все того політолога українського Олега Сайкяна, що як битологію займатися не потрібно, тобто, це вже минуло, і казати, що ем, Росія не напала б на Україну при Трампові теж вже це лише вгадування без якихось аргументів. Путін вирішив знову кудись летіти. Віршого його запросили. Нагадаю вам на інаугурацію нової президентки Мексики. Він відмовився летіти. послав якихось представників в Монголію. єдина країна, куди він прилетів, іде власне ратифікація Римського статуту, і відповідно Монголія мала би підтримувати. Виконання міжнародного кримінального суду і ордеру, які видали на арешт Путіна. Але Монголії не склалися це, тому що країна між Китаєм і Росією, і вона не може робити таких подібних рішень. Але от глава Кремля отримав запрошення у гості від держави, яка допомагає повернути депортованих Росією дітей. Російський диктатор Путін може відвідати Катар про це російським пропагандистським Ріа Новості Повідомив посол Катару в Російській Федерації Ахмед Бен Насер бен Джасмін Аль-Тані. Москва та доха зараз обговорять дату можливої поїздки глави Кремля до Катару, а також час візиту е, до Росії.